Спасибо. Не спимо. Зараз трішки готові до емоційної музики. А який час? Ще можна нам? Нема 11? Не спить ніхто? Не спи, не спимо. Так, не спи, добре. What's the point?
браузере? Да, это можно полно просто. Я да, дам, я дам. Давай я. Тема. И вещание истории. Ладно, чай. Зміна зусиль. Он встал. Как быстро встал. Просто. На максимум, чувак, Капли в молоке.
зараз палатку. Побачимося за кілька хвилин. З українського дому.